Urban Space 100. У Івано-Франківську відкрили перший в Україні громадський ресторан. Заклад мав би стати платформою для суспільних ініціатив, відкритим майданчиком для презентацій, обговорень, вивчення європейського досвіду та інших некомерційних заходів, сподіваються організатори. Відкриття розпочали із показу фільму про етапи будівництва ресторану. Ключовою особливістю закладу його засновники називають те, що усі прибутки спрямовуватимуться на розвиток соціальних проєктів у Івано-Франківську. Сьогодні у нас є запланована дискусія «Круглий стіл». До нас йдуть гості з Києва. Тема цієї дискусії – це розвиток громадських просторів. Як розвивати громадський простір, ми будемо чути цікавих людей. І, власне, можемо залучити до обговорення і гостей, які будуть на закладі. Urban Space мав би стати своєрідним місцем зустрічі урбаністів. На думку менеджерів громадського ресторану, це ті люди, котрі вважають, що місто має бути комфортним для життя, екологічним, відповідним до інтересів громади. Оформлення закладу також у побутовому стилі тутешньої громади. Внутрішній інтер'єр ресторану, він насправді такий дуже простий, урбаністичний, сучасний, повністю з натуральних матеріалів, скло, дерево, метал, з таких цікавих штук, наприклад, світильники були зроблені глиняні по європейському зразку, але нашими майстрами на замовлення по європейським кресленням. Не харчування головне, а здоров'я, ідеї та ініціатива – така думка представників громадського ресторану. Акцент у меню, запевняють, здорова їжа, яка не потребує тривалого приготування. Щоправда, фірмова страва тут – сендвіч. Взагалі, інгредієнти меню, тобто це все є український виробник. Все, що в нас є на Івано-Франківщині, те все будемо пропонувати гостям. Це там переважно гриби, м'ясо, все таке, що можна знайти в нас на ринку. Засновники громадського ресторану – це сотня соціально активних людей, котрих об'єднує ідея якісного розвитку міського простору. Внесок кожного – $1000 Сполучених Штатів Америки. Оксана Семко, Оксана Дудій, Андрій Українець. Новини на Вежі.